16 година в Україні. Про головні події на цю годину дізнаєтесь у випуску новин на часі. У студії «Аверсу» працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Ми починаємо з оперативної інформації. У Луцьку по вулиці Конякіна, 7, з 7-го поверху з балкону багатоповерхівки випало двоє дівчат. Зараз на місці події знаходиться наш кореспондент Наталка Поліщук на прямому зв'язку. Наталко, ми тебе бачимо, чуємо, що там відбувається. Вітаю. Дмитро, я зараз вулиці Конякіна, 7. Буквально півгодини тому тут розігралася трагедія. Двоє молодих дівчат випало з балкону 7-го поверху. Одна дівчина вже загинула на місце події, а одну відправили у Луцьку міську клінічну лікарню. Зазначу, що дівчата перебували на зйомній квартирі, на якій вони десь проживали приблизно 2 місяці. Я зараз спробую вам показати, з якого балкону повипадали ці двоє дівчат. Ось переді мною лежить тіло загиблої. 7-й поверх. Це 3-й балкон знизу, він є незаскленим. Поліцію про те, що тут сталася трагедія, повідомив водій маршрутки. Він побачив, як все сталося через вікно маршрутки. Він і повідомив екіпаж, який їхав попутно. На місце події одразу прибули поліцейські, прибула швидка. На жаль, життя однієї дівчини врятувати не вдалося. За життя іншої дівчини зараз борються наші міські медики. Зазначу, тут дуже багато поліції, дуже багато людей. Є працівники прокуратури. У будинок пішов начальник Луцької поліції Олег Кічук. На місці також є начальник патрульної поліції Андрій Крутень. Він нам обіцяв дати коментарі, але зараз його ми тут не бачимо. Очевидно, він теж пішов у будинок дізнаватися, що ж все-таки сталося. Попередня версія, дівчата випали самі, у квартирі нібито нікого не було, але говорити про щось і про причини трагедії поки що рано. Зазначу, що у цьому будинку проживає декілька сімей, які є соціально вразливими, у яких проживають люди, які вживають наркотики. Подробиці ми вам будемо повідомляти згодом. Студія. Так, дякуємо. Нагадаємо, що у Луцьку надзвичайна подія. З балкону багатоповерхівки випало двоє дівчат. Одна з них, на жаль, загинула на місці. Жахлива авіакатастрофа. У Тегерані зазнав катастрофи літак «Боїнг 737» міжнародних авіаліній України. За попередньою інформацією, на борту перебувало 176 людей. Із них 9 членів екіпажу та 2 пасажирів були громадянами України. Усі вони загинули. Літак розбився майже одразу після виліту з аеропорту. За цим фактом Офіс генерального прокурора відкрив кримінальну справу. Президент України доручив негайно створити слідчу комісію при РНБО для розслідування причин авіакатастрофи. Попередня версія – несправність двигуна. На даний час вже відомі імена загиблих українців. І серед них бортпровідниця волинянка Юлія Сологуб, вона родом із Нововолинська. Своє 25-річчя Юлія Сологуб відзначила наприкінці грудня. В МАУ працювала лише півроку. За опалення і гарячу воду у грудні лучани заплатять менше встановленого тарифу. Відповідне рішення ухвалили на комунальному підприємстві «Луцьктепло». Якою буде знижка в грошовому еквіваленті і скільки часу триватимуть ці зміни, дізнавались наші журналісти. Наприкінці 2019 року у Києві за ініціативи президента відбулась Рада регіонів, на якій прем'єр-міністр України Олексій Гончарук анонсував урядову постанову, що дозволяє місцевим радам відкоригувати теплові тарифи для споживачів, які користуються послугами централізованого опалення і гарячого водопостачання. Зміни торкнулись кількох міст України, зокрема і Луцька. Відтак, у січні 2020-го лучани платитимуть за опалення та гарячу воду, які були спожиті у грудні. І директор комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорубський каже, у квитанціях на них чекає приємний сюрприз. Лучани в платіжках побачать вартість нарахованих послуг,
І ця вартість нарахованих послуг вже буде передбачати 20% знижку, яку підприємство проведе за підсумками грудня. Якщо в споживачів немає лічильника, загального лічильника на будинок, і споживачі розраховуються за метр квадратний, так, то орієнтовно 8 гривень на метр квадратний буде дешевше. Угу. Зі слів Івана Скорубського, знижка у 20% передбачає те, що лучани, які користуються послугами централізованого опалення, зможуть зекономити в межах 400 гривень. Тарифи ж для тих, у кого є загальнобудинковий лічильник, дещо відрізнятимуться. Якщо ми говоримо для споживачів, які мають загальні лічильники, розраховуються за гігакалорію, за кількість спожитої теплової енергії, то при вартості гігакалорії 1847 гривень для населення споживачів з лічильниками, знижка буде становити в межах 370 гривень за одну гігакалорію. Такі знижки Луцьктепло впроваджує, адже у грудні придбали газ дешевше, аніж у інші періоди. Іван Скорубський каже, коли підприємство затверджувало тариф, а це було в 2018 році, то на той час ціна на газ була в межах 7400 гривень за 1000 кубометрів. Однак в цьому році ціни на газ, особливо в осінню пору, значно менші. У грудні підприємство придбало 1000 кубометрів газу трошки більше, ніж за 5000 гривень. Якщо дивитися в слідуючі місяці опалювального періоду, а постанова передбачає, що перерахунок буде проводитися до закінчення цього опалювального періоду 19-20 року, тобто до квітня включно, угу, то ми будемо вже далі дивитися, виходячи з тієї ціни на газ, яка буде у січні, лютому, березні, квітні, відповідно, коефіцієнти можуть бути різні. Якщо зараз коефіцієнт 20%, то вже по січню чи по лютому коефіцієнт може бути і 5, і 7, і 15. Тобто тут вже буде залежати від того, яка буде ціна на газ. Тобто, якщо лучани сплачуватимуть за грудень зі знижкою 20%, то наступні місяці ця знижка може коливатись в залежності від того, скільки вартуватиме газ. Іван Скорубський каже, скоріше за все, що за грудень лучани платитимуть найменше. Далі ціни будуть дорожчі, адже вже за січень вартість газу становитиме понад 6 тисяч гривень. Катерина Возняк для новин на часі. Небезпечне сусідство. Випадки, коли люди збирають сміття у своїх оселях, трапляються досить часто. Наслідки від цього непередбачувані. Мешканці вимушені боротися із цією проблемою самотужки. Збентежені мешканці будинку номер 49, що по проспекту Відродження, звернулися до редакції телеканалу «Аверс». Мовляв, з ними по сусідству мешкає жінка поважного віку, яка заважає спокійно проживати у власних оселях. Кажуть, вона розвела у своєму помешканні тарганів, а у кімнатах назбирала сміття, ганчір'я та відходи, та ще й періодично топить сусідів поверхом нижче. Мешканці багатоповерхівки на камеру говорять неохоче, адже бояться свою сусідку. У нас постійно ці таргани вже бігають, жалимося цим, що це ми виводимо його, а це діти малі постійно бачать це. Оце в нас проблема, ці смори йдуть якісь. Ну, нам не хочеться, звісно, сусідів своїх, бо це трошки страдальна вже сім'я стала, але якось треба з цим боротися. Страдальна трошки, бо вже вони просто себе так вже опускають, що це жінка, так себе постійно ці мотлухи носить в хату. Оце весь час в квартирі такі смори йде. Ну, вона бомжує, зносить речі. У нас отак от ми просто тут от по коридорі, це я постійно виносила всі речі, які вона там носила. І ну, в нас тут постійно по коридорі, от я просто там провожу в якимось олівцем і тарганів. Сама ж жінка каже, звинувачують сусіди її даремно і навіть заспокоює. Кажуть, що у вас таргани і що ви топите сусідів. Ні, не туплю в житті, а таракани іноді бувають, але боремося з тим ділом, буде все в порядку. Да, а скажіть, будь ласка, на смітника ви щось приносите чи ні? Ну так, да, ну, я і так вірю, жива. Все буде добре, пані, не переживайте, і я не переживаю. І по потопи кажуть, що? Ні. Не топили? Було, але не в цьому році і не в тому. Було один раз. То і мене топили.
Всяке буває. До слова, нещодавно у Луцьку по проспекту Соборності 14А спалахнула пожежа. У помешканні жінки, яка зберігала у своїй квартирі горе сміття. Мешканці передбачали, що біда колись все-таки трапиться. Це лише питання часу. Тому зверталися у різні інстанції. Однак там їм нічим не допомогли. На щастя, у цій пожежі ніхто не постраждав. Таких будинків, де мешкають люди, які збирають сміття у своїх оселях, у Луцьку є чимало. І хто знає, що чекає таких в майбутньому. І чи наступного разу вдасться уникнути нещасних випадків та обійтися без жертв. Анна Романчук, Вадим Демчук для новин на часі. Продовжуємо випуск і оприлюднюємо сумну статистику вже цього 2020 року. В період із 2 по 7 січня на Волині в пожежах загинуло 5 волинян, 5 осіб. В нашій студії начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС України Волинської області Ірина Варварук. Пані Ірино, наші вітання вам. Насправді, причини, на жаль, ми говоримо про сумні речі, лише тільки завершили свята, але очевидно, що якраз в період свят і трапились ці пожежі. Що причиною є? Ну, причина, знаєте, такі сумні статистичні дані, а ще на початку року, взагалі, у нас з початку року пройшло всього-навсього 7 днів, і за цих 7 днів уже 30 пожеж і 5 загиблих, і це не може... Тобто пожеж 30 трапилось? 30, так. Угу. От за 7 днів буквально 30 пожеж, це йде мова про область, і ну, ці цифри, статистичні дані, вони не можуть не турбувати рятувальників. Ми надзвичайно стурбовані, незважаючи на всі застереження рятувальників, волиняни вперто їх ігнорують, і були такі приклади, і навіть в нас в Луцьку були сумні приклади, і навіть і працівники телеканалу «Лаверс» також були свідками цієї події, правда? Там, де ми на Соборності рятуємо, наприклад, жінку, так, з вогню, і буквально 6 січня, знову повторюється, в тому ж приміщенні, в тому ж будинку пожежа, і також оця жінка знову спричинила ще одну пожежу, яку знову ж таки ліквідували рятувальники. Як з цим боротися, що робити? Ми намагаємося говорити з людьми і вплинути на їхню, до їхньої совісті, знаєте, достукатись на їхню свідомість, вплинути. Але поки що, ну, от бачите, цифри – це така річ вперта і досить таки сумна. Можу сказати, що цих 5 людей досить географія загибелі така розширена. Це і в Володимир-Волинському районі, і в місті Володимир-Волинську, в Луцькому районі. В місті Луцьку була загибла людина, загинула людина у вогні. А також ще в Маневицькому районі. І, як правило, ці люди такого, скажімо, старшого віку, літнього віку, і це пенсіонери. І, на жаль, статистика говорить про те, що ті люди, які гинуть в вогні, це ті, хто, ну, наприклад, от курить в ліжку, так, і випили, закурили і не прокинулися. І в нас є такі листівки, на яких ми досить часто, коли спілкуємося з людьми, ми їх демонструємо і говоримо, що будьте обережні, що на ліжку не можна курити, тому що це пряме потрапляння у вічність. На жаль, так трапляється. Але люди нас не чують. І от в цьому випадку, в двох випадках, люди саме курили в ліжку і вже, на жаль, на ранок вони не прокинулися. І для того, щоб обірвати отакий сумнозвісний ланцюжок, випив, закурив і не прокинувся в ліжку. І ще, крім цього, скільки проблем, тому що і люди, які поруч, вони ж дихають сусіди, правда, димом, вони страждають від того діти, тому що може бути так, як у випадку зовсім нещодавно на Соборності, на 9-му поверсі знаходилася жінка з грудною, новонародженою дитиною, якій було буквально лише тиждень. І довелося евакуювати ту жінку, і добре, що вчасно все вдалося зробити, тому що в диму людина не може довго знаходитись. Тобто 3-5 хвилин – це в залежності від ситуації. І далі, на жаль, наступає смерть. І саме тому хочеться все-таки кожному сьогодні сказати, люди, не легковажте життям, оскільки попереду у нас ще свята. Дивіться, у нас другий праздник, третій праздник, ще дуже багато свят. Будьте обережними, слідкуйте за дітьми і слідкуйте за своїми сусідами, тому що досить вчасно побачити будь-яку, ну, наприклад, почути дим чи запах газу і вчасно звернутися до служб екстреного реагування – це 100% врятує життя. Ну, насправді,
Оця ситуація, яку ви згадали на проспекту Соборності у Луцьку, ця така подвійна, можна так сказати, пожежа, коли лише тільки загасили, на другого дня вона знову продовжилась в тій квартирі, наповненої сміттям. Тут такий складний момент, як ви кажете, стежити, але з іншого боку, дійсно, ми всі усвідомлюємо, що саме ту жінку і той склад сміття, який вона влаштувала в своїй оселі, це тривожило давно жителів, наскільки ми знаємо, от сусідів, але з цим нічого не можна вдіяти в законний спосіб, тому що його немає. От. Інший момент, було видно, що рятувальникам, пожежникам було надто складно потрапити навіть з вулиці до тієї оселі, яка розташована на 5-му, здається, поверсі, через те, що прибудова, яка була створена пізніше в цьому будинку, ми теж це можемо знати, лучани пам'ятають, вона фактично ледь не унеможливлювала. Якби тільки не ця спецтехніка, це було практично на грані неможливого. Щоб тоді було, якщо, не дай Бог, уявити, що не було такої спецтехніки, яка, скажімо так, 4-5 років тому, якщо не помиляюсь, такої з драбини чи була. Луцьку. Ну, хай там як. Так, декілька років так. Тому, я точно рік не пам'ятаю, але дійсно декілька років тому, да, була придбана така техніка. Це дуже добре, що є така драбина. Але ми дуже сподіваємося, що у нас ще буде драбина, яка буде сягати вище 10-го і 13-го, і 15-го поверхів. Тому що йде мова про висотні драбини, тому що вони тепер є крайньою необхідністю в таких обласних центрах, як навіть Луцьк. Тому що, якщо в Луцьку раніше була у нас лише одна, правда, 14-поверхівка, то тепер їх набагато, так, вони ростуть як гриби. Ну, проводиться дуже багато таких зустрічей, де з підприємцями, де обов'язковим є все-таки забезпечення таких висоток певною технікою, яка б могла, допомогла би рятувати людей в разі все-таки виникнення надзвичайної ситуації. І вони проводяться і в минулому році, і будуть продовжуватись далі. Будемо сподіватися, що вони будуть закінчитися, скажімо, таким гарним, добрим результатом, і люди будуть знати, що їх в будь-якому випадку врятують. Але от таких випадків, де неможливо, досить важко підступитися до будівель, у нас були такі випадки, і вони дійсно трошки заважають рятувати. Рятувальники у нас, бачите, настільки професійні люди працюють, що я бачила, як встановлювали, не тільки я, багато людей бачили, як встановлювались додаткові драбини, як хлопці через якісь неймовірні свої зусилля, через надсилу, вони все-таки зробили те, що врятували життя людині. Але на це все пішло все-таки якісь секунди. І добре, що інколи одна секунда дійсно рятує життя. І от цього могло, якби людина задихнулася, тоді би і навіть уже і драбина, яка була би приставлена, не дала б змогу врятувати людину. Дуже хочеться нам усім жити в безпеці, в безпечному місті. Ми сподіваємося, що нас почують і ці зустрічі з підприємцями, вони все-таки нас почують і закінчаться успіхом. Дякую вам. Нагадаю, що в нашій студії була начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління ДСНС України у Волинській області Ірина Вароварук. Ну і наостанок, традиційно за вашої присутності, ми звертаємось до усіх громадян не забувати про правила безпеки і розуміти, що безпечне місто забезпечується в першу чергу тими громадянами, які в ньому живуть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. І нехай свята будуть безпечними. Ми продовжимо інформаційний випуск до інших тем. Чоловік, якого підозрюють у неправдивому повідомленні про замінування торговельного центру, нині знаходиться під нічним домашнім арештом. Втім, прокуратура просила для нього більш суворий запобіжний захід – тримання під вартою. Що постановила колегія суддів, знає Віра Шевчук. 7 грудня компанія чоловіків, серед яких був і Геннадій Кравчук, зібралась за столом чарка за чаркою, і того ж вечора з телефону лучанина пролунав дзвінок у поліцію. Голос в слухавці повідомив про замінування одного з торгівельних центрів, хоча вибухівки не знайшли. А вже через два дні у Луцькому міськрайонному суді Геннадію Кравчуку обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт. У Волинському апеляційному суді прокурор Олександр Родзенюк оскаржував ухвалу і прохав суддів про більш жорсткий запобіжний захід – тримання
зберігання під вартою. Із обставин, яка стверджує міцність соціальних зв'язків, це що особа в особу перебуває на утриманні, матір інвалід другої групи входить судового розгляду вказаного клопотання про стан запобіжного заходу, не знайшли свого підтвердження. Оскільки підозрюваний Кравчук сам повідомив судовому засіданні про те, що дійсно з ним разом із матір'ю за адресою проживає ще ряд осіб, які є повнолітні, дієздатні і можуть забезпечувати життєдіяльність його матері. І може допомагати їй в усьому. Ще один аргумент прокурора, мовляв, колишня дружина підозрюваного з двома дітьми живуть в Польщі, тож в будь-який момент Геннадій Кравчук може поїхати до них. Своєю чергою адвокат Євгенія Коваленко запевнила, у її підзахисного навіть нема закордонного паспорту. Заслухавши всі аргументи, суд постановив лишити чоловіку запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Адвокат Геннадія Кравчука буде наполягати на проведенні експертизи, щоб дізнатись, чи дійсно по телефону розмовляв саме її підзахисний. Адже підозрюваний мало що пам'ятає про той фатальний вечір. Якщо вину Геннадія Кравчука буде доведено, йому світить від 2 до 6 років позбавлення волі. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко, для новин на часі. Іноді нове – це дуже добре забути старе. Тролейбусу 1985 року випуску Луцьке підприємство електротранспорту дало нове життя. Луцьке підприємство електротранспорту чекає на нові транспортні засоби, а це задоволення не з дешевих, бо один новий тролейбус коштує 8-9 мільйонів гривень. Тож поки очікують на 30 тролейбусів, виходять із ситуації нестачі транспорту як можуть. На комунальному підприємстві вирішили відремонтувати транспортний засіб, якому вже 35 років, щоб був як новенький. Роботи тривали менше ніж півроку і на них витратили близько 650 тисяч гривень. Директор комунального підприємства Володимир Пуц каже, хіба що покрівлю тролейбусу не міняли, все інше – новеньке, підлога, двері, сидіння. Нині його не впізнати. Це не перший, значить, транспортний засіб, який ми випускаємо після капітального ремонту. Повністю переварена рама, повністю замінені всі агрегати, карданний вал, мости, тяговий двигун, допоміжні двигуни повністю. Салон, значить, перероблений. Це перший тролейбус, який виходить з сучасною обшивкою. Обшивка не піддається корозії, не ржавіє. Це сучасний такий матеріал. В тролейбусі ще лишилось встановити валідатори, і він готовий до обкатки. Якщо все буде гаразд, то з завтрашнього дня і до виходу на рейс. Залишилось провести пробну обкатку без пасажирів. Це 50 кілометрів після такого ремонту, 50 кілометрів випробовується тролейбус. Зараз виїжджає на обкатку тролейбус з бригадою, вони перевіряють в русі роботу всіх механізмів, систем. Для цієї моделі ЗІУ-9 тролейбусів, то він на сьогоднішній день депо на найдосконаліший. Працівники Луцького підприємства електротранспорту прогнозують, оновлений тролейбус прослужить лучанам ще 5-7, а то і більше років. Тим часом на комунальному підприємстві близько половини усіх тролейбусів потребують капітального ремонту, а це близько 20 транспортних засобів. І їх будуть оновлювати по мірі можливості. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко, для новин на часі. Канікули без гаджетів. Луцьким школярам запропонували свій вільний час провести активно і з користю. Але для цього перед дітьми поставили умову на цей період забути про свої смартфони. Сучасні школярі не уявляють свого життя без смартфонів та гаджетів, тим паче у вільний від навчання час. Втім, є такі, які вирішили, що свої зимові канікули проведуть насиченіше і яскравіше. Відтак у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва організували низку заходів для дітей. Директор бібліотеки Алла Єфремова розповідає, для учнів підготували підбірку фільмів, мультфільмів, запланували зустрічі з цікавими людьми, відвідування виставок, ігри та багато іншого. Загалом все для того, аби забезпечити дітям активні вихідні. Організовують такі канікули вже вдруге. Батькам і дітям дуже сподобалося. От, чуєте, шумлять. Але діти вже це не чують, гратися не будуть цим. От, і це отримало дуже позитивний резонанс. І зараз в нас аж 30 діток, 30 батьків записалися з дітками. Це дуже корисно і пізнавально. Ну, взагалі, дітям подобається. Організатори кажуть, в перший день діти неохоче розлучались зі своїми смартфонами, але потім повністю поринули в атмосферу інших, не менш захопливих розваг.
Ми хочемо відірвати дітей від гаджетів. Ми хочемо зробити так, щоб вони розуміли, що є різноманітні цікаві заходи, цікаві ігри, які грали їхні батьки, бабусі, дідусі, і вони їм теж будуть цікаві. Зокрема, от влітку ми робили ігри, ті, що дійсно грала ще я сама в дитинстві, і діти були так подивовані, що вау, а це цікаво, а в це можна грати, давайте ще. Діти охоче діляться враженнями, не шкодують, що вибрали саме такий спосіб проведення своїх зимових канікул. Радіють тому, що знайшли нових друзів і нові розваги, які вдома собі забезпечити важко. Дуже подобається тут, тут дуже цікаво. Різно багато занять, можна в різні ігри пограти. Також тут багато є різних книжок цікавих. В бібліотеці дуже цікаво. Я вважаю, що це найкраще місце, де я можу себе почувати дуже добре. І зізнаються, без гаджетів тут зовсім не нудьгують. На цьому таборі ми завжди робимо щось цікаве. Нам тут ніколи не сумно. Я тут завела дуже багато друзів. Ми завжди чимось зайняті і ми ніколи тут не нудьгуємо. Можна повністю проводити цікавий час без гаджетів. Можна малювати тут. Наприклад, можна читати книги, так що можна фантазувати, займатися своїми улюбленими хобі. І це все можна робити без гаджетів. Радіють можливості провести канікули в бібліотеці не лише школярі, а й батьки. Мовляв, йдуть на роботу спокійні, бо знають, їхні діти тут розвиваються, весело проводять час та стають допитливішими. Ми відвідували такий табор влітку, нам дуже сподобалося, море вражень, задоволення, цікаво. Дитина прийшла, набрала нових книжок, це відповідно більше читання і взагалі дуже сподобалось для дитини. Я сьогодні привела свою донечку Марусю у книжковий табір. Мені порадила моя сестричка, яка теж привела свого синочка. Так як моя дитина любить книжки, любить читати, я думаю, що їй буде тут цікаво. Плюс різні майстер-класи, діти бавляться, ще мені дуже подобається, що діти без телефонів. Тобто вони трошечки будуть думати, будуть щось робити інше, ніж вони роблять кожного дня. Я спокійна, що моя дитина буде зайнята. До слова, канікули з бібліотекою триватимуть до 10 січня включно, тож всі бажаючі мають змогу долучити до активного відпочинку в бібліотеці і свою малечу, аби ті разом відпочили на канікулах не лише цікаво, а й з користю. Олена Лещук, Неля Прокопчук для новин на часі. Поки що це усі новини. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями Волині та Луцька, аби ви дізналися про них першими. Традиційно до співпраці запрошуємо і вас. Номер телефону редакції зараз на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. До зустрічі в ефірі.